Такий курйозний випадок склався, що ми перед тим, як заявляти про свою пісню, відправили да, на телеканал, і вони нам підтвердили, що народну пісню можна виконувати. Тому ми до кінця ну, були розслаблені, матеріал а, готовий, да, я спокійно собі народжую. Являєте, це вважаєте ну, там, вже 10-15 числа січня. Ефір у мене ну там буквально через два тижні, і вони раптом повідомляють, що народну пісню не можна виконувати, бо вона не є авторською. Давайте викручувати. Це так судді вирішили? Це є правило Євробачення. Обов'язково, що пісня повинна бути ніде не засвідчена до 15 вересня 2015 року. Ну, там 1 вересня, неважливо. От. І вона о, юридична повинна бути підкріплена, так. А у народної пісні не має авторських прав. І от Або я співаю, або не співаю. Ну думаю, ну, як же, тобто мені така перешкода, давайте я говорю, викручуйте, щось будемо робити. Довго ми думали, і вони надумали перекласти її на англійську мову. Це для мене була страшна трагедія. в мене був навіть стрес. Тобто я, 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 я хотіла навіть відмовитися.